Все? Так. Доброго дня. Будемо починати прес-конференцію. Сьогодні в Одесі Віктор Чумак, народний депутат України, лідер громадянського руху «Хвиля». Говоритиму про початок політичного сезону, про те, чого очікувати від перегонів і про локальні проблеми одеського регіону, зокрема. Прошу послухати. Доброго дня. Я спробую дуже коротко вступне слово, щоб потім залишити більше часу на питання і відповіді. Значить, я не спеціальним проїздом спеціально приїхав в Одесу для прес-конференції, участі всіх цих заходів. Це один із пунктів мого проєкту, який називається «Вічна річ громади». Якщо ви уважно подивитесь мій Фейсбук, подивитесь там всі локації моїх, де я буваю, то 4 дня в тиждень я буваю в Києві, і 3 дня в тиждень, останні п'ятниця, субота, в неділі, я буваю в регіоні. Сьогодні це Одеса. Звичайно, що я приїхав в Одесу, тому що до мене приїжджали одесити і сказали, що тут достатньо серйозні проблеми, які є, і треба приїхати в Одесу скоріше, хоча вона стояла в плані трохи пізніше. Тому ми змінили плани і приїхали сьогодні в Одесу. Але взагалі-то це, скажімо, друге моє приїзд в рамках цього туру, другий мій приїзд в Одесу. Минулого року, коли я приїжджав в Одесу в рамках першого туру, вона була це одним із перших міст, коли я приїхав, мені тут заборонили читати лекції в університеті, це перше. А по-друге, на зустрічі зі мною, з громадою, з'явилися провокатори і яйцеметники. Приїхав сюди аж Сєва Філімоненка з Києва, був викликаний спеціально, я не знаю ким, кимось тут із місцевих одеських депутатів, які спробували зірвати цей мій виступ і зустріч, і приїхало там пару яйцеметників, ми попали в нього, не в мене кидали, промахнулися. Тепер я перейду тому, і знову ж кажу, це тур, який називається «Вічна річ громади», і наступного разу він буде в Херсоні, наступних вихідних я буду в Херсоні, в Херсонській області, потім в Чернівці, Харків і таке інше, таке інше. Тепер давайте перейдемо до того, що у нас було анонсовано на прес-конференції. Початок політичного сезону, вибори, перегони і таке інше. Політичний сезон у нас починається дуже цікаво. Політичний сезон у нас, значить, починається із курйозних моментів і із моментів, де можна сказати, що зачищається інформаційний простір. Ну, із курйозних моментів – це вчорашній указ президента. Вчорашній указ президента – дуже курйозний момент для всієї української громади, для всіх нас. Тому що вчорашнім указом президента був призначений суддєю, суддя апеляційного суду, пан Слінько. Пан Слінько – це той суддя, який, в принципі, в апеляційному провадженні підтвердив вирок для генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка щодо 4 років позбавлення волі. Тепер усіх виникає в нас питання. Чи то пан Слінько? Чи то і провалилася у нас судова реформа, і пан Слінько призначений, так би мовити, за помилкою Петром Олексійовичем. Чи то дійсно Юрій Віталійович Луценко, генеральний прокурор, є корупціонером, і він правильно відсидів свою частину там за вироком того ж самого пана Слінка. Я думаю, що тут треба розібратися і прокурору, і президенту. Хто у них Слінко, чесний суддя, чи у нас корупційний або корупціонером є генеральний прокурор. Це курйозна новина. Ну, курйозна для нас всіх. Тому що отак от, до речі, Юрій Віталійович Луценко підвисив і того прокурора, який його звинувачував в операційному провадженні. Тому в мене виникає точно когнітивний дисонанс, хто ж у нас такий генеральний прокурор. Тепер новина, щодо яка дуже неприємна і дуже небезпечна, і дуже важлива для нас у всіх, це називається про зачищення медійного простору України. Ви знаєте, що новим власником каналу 112 став Віктор Володимирович Медведчук. Так? Якщо ви думаєте, що можна купити 112 канал без погодження з адміністрацією президента і самим президентом Порошенко особисто, то ви наївні люди. Це зробити не можна. Це абсолютно зробити не можна, тим більше, що контроль над 112 каналом мав повністю пропрезидентський пул, там його контролював повністю пан Каненюк. А NewsOne в оперативне управління переданий пану Портнову. Ну, ви теж знаєте, хто такий Портнов, так? Тобто, як на мене, і той, і та людина повинні бути не співвласниками каналів, не менеджерами каналів, а, в принципі, як мінімум, фігурантами кримінальних проваджень. Як мінімум, фігурантами кримінальних проваджень. На жаль, ні той цим не став. В зв'язку з чим фракція БПП розразилася громкою заявою про те, що на канал NewsOne ходити не можна нормально патріотичним силам. Туди, я так розумію, що туди можна ходити Бойку,
Медведчуку, Рабіновичу, Вілкулу і іншим представникам опозиційного блоку. І те ж саме щодо 112-го. Ну як можна ходити на канал, власник якого є ворог України? Якщо ми з вами, в принципі, зробимо якийсь зріз медіавласності, то уявиться, що у нас всього три канали залишаються, там, де власники не є ватники, не є вороги України, не є проросійськи налаштованими людьми. Всього три канали. Тому що один плюс один у нас належить олігарху Коломойському, Інтер у нас належить олігарху Фірташу разом з Льовочкіним, ICTV у нас належить олігарху Пінчуку, Україна у нас належить олігарху Ахметову, а п'ятий і прямий належить олігарху Порошенка. Тобто п'ять олігархічних каналів головних. Все інше ми з вами знаємо. 112-й, News One випадають і у нас залишається три канали. ZIK, 24-й і 4-й, які не належать олігарху. Що для цього, для чого це робиться? Все дуже просто. Витіснути нормальних опозиційних політиків із каналів, які мають високі покриття. Залишити їм YouTube. Пам'ятаєте цю там фразу відому «А гості, а гості в ліс». Одна така опозиція в YouTube. Оце починається так починається президентські перегони. Для чого це робиться? Все дуже просто. Для того, щоб ці два канали або ці канали, які є так би умовно сепаратистськими або проросійськими налаштованими, а ці канали розкрутили Бойка, Рабіновича, Дичука, неважливо кого, в якості спарінг-партнера для Петра Олексійовича Порошенка на другий тур виборів. Чудова ідея, блискуча ідея. От, причому всі будуть кричати, фу, як ви ходите на ці погані канали. На них ходити не можна. Я думаю, що я буду туди ходити, але кожного разу буду починати якраз таки з цієї інформації. Я не знаю, скільки разів я туди попаду з цією інформацією, але я точно буду починати кожного разу з такого політичної заяви. І буду про це говорити в прямому ефірі. Для чого це робиться і хто це зробив? Тому, коли ви запитаєте, хто це зробив і для чого це робиться, я вам точно можу сказати, що це зроблено адміністрацією президента, або більше за погодженням з адміністрацією президента, як технологія проведення у другий тур виборів проросійського кандидата для того, щоб ми всі обрали з величезними плесканням, ми обрали знову Петра Олексійовича Порошенка. От для чого це робиться? Це початок вам інформаційної війни або гібридної інформаційної війни в рамках нового політичного сезону. Тепер говорити про новий політичний сезон, те, що чим він буде характеризуватися. Зрозуміло, що на всім буде тиснути вибори президента України. Да? Тобто вибори президента, які повинні відбутися 31 березня 2019 року. В нетрях адміністрації президента існують фантазії щодо перенесення цих виборів. А як перенести? А сказати, що Петро Олексійович не досідив свої 5 років. Тому що президент обирається терміном на 5 років. Але ж Конституція і закон про вибори абсолютно чітко говорять, як це відбувається. Вони просто кажуть, що вибори відбуваються останню неділю березня 5-го року повноважень. Не через 5 років, останню неділю року березня, не через 5 років після виборів, а останню неділю березня 5-го року повноважень. Це може бути 4 роки і 1 місяць, може бути 4 роки і 11 місяців, але все одно це 5-й рік повноважень. І тут трактувати подвійно вже неможливо. Ну, якщо у нас саме справедливий Конституційний суд може потрактувати по-іншому, ну, тоді ми побачимо, в принципі, в нас вже є одна трактовка, що будь-яка наступна сесія є черговою. Да? Тобто, от така у нас трактовка є, що будь-яка наступна сесія є черговою в цього рамках цього Конституційного суду. Тому ми можемо отримати і таке рішення. Щодо головних завдань, які стоять перед нами з вами в новому політичному сезоні. Крім того, що ми будемо говорити про вибори президента і те, що ми будемо говорити, обговорювати, а хто може бути реальним президентом України, хто може стати реальним президентом України, хто, кого нам потрібно з вами, громадянам, президентом України, в нас є ще одне величезне завдання, яке називає завдання номер один для будь-якого президента, а взагалі будь-для яких нормальних людей. Це зміна виборчої системи. Та система, яка в нас є, ця система є коренем, причиною всіх наших проблем сьогодні. Вона є причиною проблем високих тарифів, низьких зарплат,
низьких пенсій, поганих доріг. Вона є причиною, це є все причиною виборча система. Це є причиною виборча система. Тому що ця виборча система, це як двері, налаштовані для входу в політику. Якщо ця система налаштована таким чином, що туди заходять люди тільки за гроші, за родинні зв'язки, за зв'язки, які є між, за корупційні якісь певні зв'язки, то, вибачайте, так формується вся влада. Так формується вся влада зверху донизу, починаючи від президента, закінчуючи останньою сільською громадою. Таким чином формується вся влада. Більше того, вся влада навколо себе формує оточення, яке цю владу підтримує. Так формується через цю систему, формується судова система, через цю систему формується виконавча влада, через цю систему формується правоохоронні органи. Я коли їхав сюди, вчора там повісив своє оголошення, що буде в Одесі, там одна людина сказала, от я хочу запитати, що пан Чумак робить для того, щоб тут розібратися з нашим прокурором, з нашою суддею, службою безпеки і в кінці кінців з нашим паном Трухановим. Це трохи смішно, це трохи наївно. Це є гвинтики системи, це є частиною системи. Генеральний прокурор і ваш тут прокурор місцевий – це є просто продовження руки генерального прокурора в Одесі. Не більше, не менше. Ви думаєте, він не знає, що тут відбувається? Все знає. Але ситуація така, що саме ця система потрібна йому для того, щоб отримати в подальшому владу. Ви думаєте, не знає, що Грицак, що тут відбувається в Одесі? Та все знає. Невже ви такі наївні? Думаєте, що ми такі наївні, чи ми думаємо, що не знаємо? Невже Аваков не знає, що тут відбувається? Та все він знає. Це просто-напросто гвинтики цієї самої системи. Інші починають говорити, а систему треба міняти, неважливо, які прізвища. Та ні, шановні мої, система – це і є прізвище. Система – це не просто-напросто з вами закони, інститути, а система наповнюється прізвищами. Прізвищами. Стовпом цієї системи, про яку ми з вами говоримо, є Петро Олексійович Порошенко. Він стовп. Він цвях цієї системи, на якому все тримається. Тому що якщо в першому кабінеті країни всі скажуть, що ми живемо за законом, то ми будемо жити за законом. А якщо в першому кабінеті країни скажуть, ні, друзям все, а ворогам закон, то так воно і буде. І так воно і відбувається. Друзям все, а ворогам закон. І так воно і відбувається. І тому в нас з вами виникають такі ситуації, які є на сьогоднішній день. Вбивають активістів в Бердянську, нападають на активістів в Херсоні, в Одесі, в Тернополі і таке інше. Тому що ця система не передбачає можливості спокійного або, скажімо так, нормальної політичної опанування. Ця система базується виключно на монополіях. Вона тримається на монополіях в економіці, вона тримається на монополіях в політиці, вона тримається на монополіях в засобах масової інформації. Я хочу вам показати один, ну, можете зафільмувати, затитрувати і навіть показати своїм рідним і близьким. Оце є структура медіавласності. Це те, що нам продають як правду. От бачите, оце структура медіавласності в Україні. Це ті люди, хто нам продають новини. Це ті люди, хто нам їх пропонує. Це ті люди, які, в принципі, формують державну інформаційну політику. Вони обслуговують цю систему. Вони обслуговують цю систему тільки в одному випадку. Тому що вони є самі головними бенефіціарами цієї системи. Оце є монополіст у сфері випуска великих там труб, да? Може, тільки одне трубне підприємство, яке, вірніше, всі трубні підприємства належать пану Пінчуку. А труби – це дуже важливо. Оце є монополіст в сфері газовидобування, нафтопереробки, інформаційного, банківського сектору. Да? Ну, зараз трохи висунули. Оце є монополіст у сфері передачі, транслювання, транспортування газу, видобутків, транспортування газу. Ну, оце є монополіст на все. Він зараз монополіст і на добичу вугілля, на розподіл електроенергії і на все інше. Тобто, от разом з Ахметом. От вони, ось вони, монополісти. І кожен з них має своє представництво у Верховній Раді, кожен з них має своє представництво в політиці, і кожен з них має свою медіа-імперію. І що ми отримали? Ми отримали під колпаком всю країну. Під мідним ташем, я б сказав, а не під колпаком.
Вона накрилась мідним тазом, вся країна. Як вишенка на торті, кожний з них пропонує нам ще, ну не кожний, а більшість з них пропонує нам ще футбольний клуб. От для того, щоб хліба і зрелище. От така ситуація у нас склалася в політичному суді. Тому завдання номер один. І я хочу, поки тут побачить там камери, поки є тут активісти, поки є тут журналісти, я хочу сказати, 6 числа перед Верховною Радою України буде великий мітинг, в якому будуть брати участь 12 політичних партій. На сьогодні 12 політичних партій. І парламентських, і позапарламентських. Щодо зміни виборчого законодавства. Я просто хочу, щоб всі знали. Приїжджайте в Київ. Що нас там буде? Не 3, не 5 тисяч, а 30-50? Народні депутати, які обіцяли БПП, Народний фронт, Петро Олексійович Порошенко. Це їхні передвиборчі обіцянки змінити виборчу систему. Ми всі це пам'ятаємо. Ми всі пам'ятаємо, що це записано в коаліційній угоді в першому кварталі 2015 року поміняти виборчу систему на пропорційну з відкритими списками, з регіональними преференціями. Ми всі це пам'ятаємо, що це обов'язок цих політиків поміняти це зробити. Вони це поміняють. Якщо ми знову не прийдемо і залишимося знову хамячками Фейсбуку, да? Або сусліками. Да? Бо нас багато, але нас не видно. Ми всі є, але нас не видно. О. Тоді точно нічого ніхто не буде міняти. А треба вийти із норок сусликам і піти туди до Верховної Ради і сказати, що нас таки дійсно багато. І ми повинні це міняти. От. І ми повинні це зробити. Тоді це буде. Ну і само собою, що без сумніву тут в центрі уваги у нас будуть стояти і проблеми Одеси. Чесно кажучи, тут хтось питав, а що тут робить Чумак по Одесі. Знаєте, я був один із перших, хто передав Грицаку в Службу безпеку, безпеки дані або інформацію щодо трьох громадянств вашого мера. Один з перших. Це було, по-моєму, в 2014 чи 2015 році. Я передав копії всіх цих паспортів. У мене вони є. І до цих пір хтось там щось робить. Я не знаю, хто що робить. Я один із перших, який разом з Кривенком написав щодо такої сумнівної перепродажі краян. Да? Один із перших, який написав НАБУ по сумнівної перепродажі краян. Можливо, я про це не кричу всюди, бо я 1500-1300 звернень в рік роблю, і просто-напросто я не встигаю говорити про всі резонанси. Роттердам плюс це теж мій позов, вірніше, моє звернення до НАБУ, за якому відкрито провадження НАБУ, саме за моїм зверненням. Або яке відкрите провадження про Роттердам Плюс, і воно продовжується. От. Тепер на черзі ринок Успіх і аеродром Школьний. Тут питання зовсім смішне. Якщо ми хочемо, в принципі, позбавити країну можливості обороноздатності на південному фланзі, на своєму південному фланзі, да, і закрити всі, навіть той аеродром, який є, а я ж сам прикордонник, вибачте, я туди сідав на той аеродром і злітав з нього, і сідав на нього декілька разів, поки служив там прикордонної служби, і туди там стояли практично, я не знаю, чи стоять сьогодні, але там стояла авіація прикордонної служби, яка обслуговувала повністю або працювала повністю по Чорному морі. Якщо ми хочемо взагалі позбавити себе можливості обороноздатності, то тоді давайте віддамо його під забудову. Ну там же важливо забудувати все, да? Це ж класно. Це ж дорого, це ж комусь приносить величезні доходи, гроші. Незаконні забудови – це супер. Ну і питання, яке стосується безпеки людей, які виступають опонентами влади. Це краєугольне питання. І тому до мене приїжджали ваші люди, і зразу ж після їх приїзду було зроблено звернення щодо... До речі, вони приїхали, я не буду пов'язувати це з вашим приїздом до мене, бо це сталося наступного дня, коли ви до мене приїхали. Я поки не пов'язую це з приїздом. Я думаю, що це там планувалося воно давно, тому що це не тому, що це було там такий я важливий. Хоча теж не виключаю. І таке можливо. Я зразу зробив звернення, і ми з вами будемо абсолютно чітко тримати на контролі всі ці процеси, які відбуваються з вашим замахом на вас. От такі проблеми, які я хотів би освітити, з якими я буду сьогодні розмовляти із громадянами, буду розмовляти із владою Одеси, щодо цих проблем. Кого є питання, задавайте. Будь ласка.
Прошу, представляйтесь, будь ласка. Я трохи перетягнув час, ну нічого. Телекомпанія «Круг», ви сказали, будуть зустрічатися з представниками області, якщо можна. З ким іменно? Ну, в мене стоїть в плані зустрітися з паном Трухановим. Я не знаю, чи буде пан Труханов на цей час там в мерії, але я туди піду. А що таке муніципальна охрана, якщо, знаєте, не так просто тепер пройти? Що ви кажете? В мене є, в принципі, посвідчення народного депутата. Це було би цікаво. Ну, я, в принципі, готовий до скандалу. Мені якраз скандалу, нам скандалу не вистачало, розумієте? Прошу ще запитання, будь ласка. Да, будь ласка. Михайло, по закону ми знайомі. Я хочу просто кілька ремарок і потім вашу думку на ці ремарки. От по нашій інформації щодо громадянства Труханова, ну, по-перше, він точно, ми знаємо, нам було відомо ще кілька років тому, що він задокументований СБУ, те, що він має офіційно задокументований, так? І навіть в нас була. І на цей час, на сьогоднішній, на сьогодення, вона засекречена ще більше, тобто ця справа. Тобто це як відповідь влади на резонанс і така, ну, публічність, як розголос цього питання. Тобто влада не робить ніяких кроків, вона просто засекречується. Так само всі справи, пов'язані з Нацполіцією щодо нашої влади, вони, це теж така інформація, яка потребує підтвердження, але нам відомо, скажімо так, своїх джерел, що всі справи, що стосуються влади в Одесі, вони знаходяться не просто на особистому контролі Нацполіції, а вони знаходяться в кабінеті очільника Нацполіції. Тобто, як ви вважаєте, наскільки довго влада взагалі, от, маючи такий кримінально-політичний союз з одеською владою, бо в нас тут насправді криміналітет, наскільки вона далеко може зайти в цих питаннях? От що мене цікавить. Наскільки вона готова до кінця йти, до перегонів? І коли вона взагалі здатна, чи вона зробити висновки, чи ні? Про що ви кажете? Ну, здатна чи ні? Чи однозначно ні? Ну, вибачайте, ви розумієте, що на сьогоднішній день Петро Олексійович Порошенко, президент України, являється, як би вам правильно сказати, він гарантом, але не наших з вами прав і свобод, а гарантом олігархічного консенсусу. І гарантом існування цієї влади. Він базує або буде будувати свої там ще люди, які можуть йому дати потім там якісь виборчі дивіденди. Тому, чесно кажучи, ми з вами і з ними по різні сторони барикад. Зрозуміло, в мене ілюзій нема, просто хотілося почути вашу думку однозначно. Моя думка давно з цього приводу відома. Дякую. Ми розумієте, як якось знайшов класну формулу, коли я сказав, у нас бенефіціарії в країні не змінилися. У нас змінився менеджмент. От і все. А бенефіціарії, от я їх п'ятеро назвав, от вони і залишилися, бенефіціарії. Так? Головними бенефіціаріями країни залишаються вони. А менеджмент змінився. А ми з вами подумали, що ми змінили, що ми дістали щастя. Так? Змінивши владу. Ні, ми не змінили владу. Ми просто-напросто поміняли менеджмент. Все. Чому так? В одних забрали, в других. Хоча Ахметов, як ви бачите, абсолютно від цього не постраждав. Що ми забрали його, він був там раніше, там фінансував всю партію регіонів, фінансував всі сепаратистські рухи. Медведчук від цього не пострадав, бачите, його заправки Глузького, його зжижений газ, його нафтопровід. Вони все себе відчувають дуже добре. Це нам з вами погано. Да? А їм, вони живуть по-новому. Питання з інтернету. Питання. Що буде з цінами на газ і електроенергію після вашого обрання президентом? Тобто там вже всі готові мене обрати президентом? З цінами на газ і електроенергію? Дивіться, я думаю, що вони повинні бути а. економічно обґрунтованими, б. конкурентними. Ви знаєте, чому такі високі ціни на газ і на електроенергію? Тому що ми, в принципі, купуємо всього-навсього одного постачальника. Якщо б у вас був тут не один постачальник Одеса Обленерго, як мінімум 5-6 постачальників, ціни були б півтора рази нижчі. Якщо б у вас був не один постачальник Одеса Облгаз, а 5-6 постачальників, да? І причому ці постачальники мали рівні права на трубу, яка веде газ до мешканців будинку, то вони були 5-6 разів менше.
Тому точно будуть менше. Я не можу сказати наскільки, бо я боюся називати цифри, але вони точно будуть нижчі тільки від одного, від того, що буде включені інструменти живої економічної конкуренції. Жива економічна конкуренція завжди дає можливості пониження цін на основні елементи цієї конкуренції. Максим Кодак, Медіаінформ. Ви заговорили про економіку, і так склалося, що в цьому році Україна відсвяткувала своє 27-річчя незалежності, і в той же час це було 27 років без економічної стратегії розвитку. Як ще, на вашу думку, має трапити, щоб вона нарешті з'явилася в Україні? Ну, я зразу вам кажу, ситуація така, що поки будуть ці політичні команди, жодної стратегії не буде, тому що ці політичні команди ґрунтують свою діяльність або свою життєздатність на монополіях. Їм не потрібна стратегія розвитку економіки, їм не потрібен розвиток конкуренції навколо себе. Цим командам вона не потрібна. Тому, в принципі, поки буде ця політична команда, не буде ніяких стратегій. Більше того, я записав відео, в якому сказав, а чи реально ми незалежні? Скажіть, будь ласка, ми реально незалежні? Ми залежимо від олігархів, ми залежимо від їх ціни на газ, ціни на енергію, ми залежимо від їх прийняття рішень навколо них, ми залежимо наші ціни і життя повністю залежить від того, що вирішать між собою олігархи, для того, щоб не допустити конкуренції. Ми втратили незалежність всередині країни, отримавши незалежність формально на міжнародній арені. А всередині країни ми її втратили. Нас її реально немає. Тому що ми залежимо від кубки, невеликої кубки сімей і посіпак навколо них, які, в принципі, диктують нам правила життя. От і все. Тому економіка штука, вона розвивається тільки в конкурентному середовищі. Економіка базується на конкурентних процедурах. Економіка базується на або розвиток економіки можливий тільки тоді, коли жива конкуренція є. Коли її немає, це стагнація. Як би ви не хотіли, що би ви не називали. І це стагнація. І 3% ріст ВВП в рік – це називається стагнацією. Тому що ринкові економіки, економіки живі, конкурентні, вони повинні рости з темпами 10, 12, 15%. Оце нормально. І коли біля нас країни ростуть з темпами навіть 7%, а ми 3%, то ви вважаєте, що ми кожного року на 4%, потім на 8%, потім на 12%, потім назавжди. Відстаємо від тих економік, які ростуть з такими темпами біля нас. От і все. Прошу вас, скажіть, будь ласка, цікаве таке питання. Ви озвучували, що в Одесі була така потужна протидія встановленню ваших білбордів. Тобто, як зараз справа, тому що в Одесі ми бачимо настільки багато, наприклад, Тимошенко білбордів, ну, Порошенко само собою, але кількість Тимошенко білбордів вражає. Дивіться, тут була не просто протидія, їх просто зрізали і все. Ну, сказали агентству, якому там ми замовили поставити ці бурки, скаже, ми зрізали їх. Тут один десь висить, мені сказали, бігборд, ну він там в якомусь такому один, так? Да? От, висить там, його не можна зняти, там комусь нікому не потрібно, високо, і він не знімає. А взагалі-то, коли ми їх повісили, біборди, то через тиждень сказали, цьому агентству сказали, або ми їх зрізаємо, або, в принципі, переклеюєте. Чесно вони поступили, вони віддали нам гроші. Вони віддали нам гроші, я не буду нічого сказати, але розвели руками і сказали, ну вибачайте, ми не можемо нічого зробити, нас зріжуть біборди, зріжуть кущини, а це наша робота, це наш заробіток і таке інше. Так, да, така кампанія була. Просто цікаве таке питання. Кількість Тимошенко... 5800 по країні. От в Одесі їх багато. 5800 по країні. Тобто ваша думка щодо цього, тобто чи є, значить, домовленість Тимошенко з Трухановим? Ні, ну тут я так думаю, що, розумієте, тут інший трохи рівень. Да? Коли Чумак влізає, то Чумака не люблять, Чумак дуже, дуже радикально говорить. І правду просто напису. Тому що він, звісно, правильно говорить про новий суспільний договір. Але з ким? Якщо новий суспільний договір з олігархами, то який в ньому сенс? Вибачте. Якщо новий суспільний договір з тими ж самими, то ви хочете заставити крокодила перестати вас їсти? Я думаю, що це не відбувається. Не відбудеться ніколи. Тому тут дивлячись, хто кому небезпечний. І хто кому як небезпечний. Мене, якщо ви заговорили про це, ви бачите, мене немає в жодному опитуванні. Тобто
Тобто я заявив про те, що я піду на вибори президента. Давно. Постійно це говорю. Але в жодному соціологічному опитуванні мене немає. От я з'явився в березні місяці, там раз 2%, якийсь там хлоп вистрілив з першого разу в березні місяці, і я пропав. При тому, що керівники соціологічних агентств, які були у нас в офісі, от це бачили, ми сиділи, розмовляли з ними, кажуть, сміються і кажуть, Віктор Васильович, ви є в кожній анкеті і в кожному опитуванні. Я кажу, чого ж ми не маємо результатів? А це вже бажання замовника. Ви точно є, але в пункті підтримую іншого кандидата. А пункт підтримую іншого кандидата, подивіться, з усіх соціологічних опитуваннях починається з 12% і вище. Скільки там моїх, я не знаю. Але точно вони там є. Можливо, там всі 12 моїх. Ще два питання з інтернету з приводу бікбордів з Дніпра. За чий рахунок висять бікборди з паном Чумаком, місто Дніпро? Уже в Дніпрі, так? Да? В Дніпрі так. Бікборди висять за рахунок посередку громадянський рух «Хвиля» Дніпрі, дніпровчан. Там є декілька людей, які, в принципі, повісили це бікборди від громадянського руху «Хвиля» Дніпра. Кожний в нас, в кожному місті є громадянський рух «Хвиля», посередок громадянського руху «Хвиля». Поки що в нас немає стільки грошей, да, щоб вішати централізовано по всій країні свої борди. Але я думаю, що сподіваюся, що з'являться. Я можу тут з'явитися, якщо нас там чують, шановні дніпровчани. Щоб Чумак не брав гроші у олігархів, я пропоную іншу схему. Щоб я не брав гроші ні в кого, ні олігархів, ні іншу схему. В інтернеті є, наберіть громадянський рух «Хвиля», і там з'явиться сайт громадянського руху «Хвиля», там є кнопочка «Підтримати». І там з'явиться рахунок, ну, може навіть там QR-код висвітиться, це дуже просто. Відправте 200 гривень. Відправте 200 гривень. Уявіть, якщо мільйон людей всього відправить 200 гривень, у нас буде 200 мільйонів. Ми проведемо з вами таку виборчу кампанію, що закачаєшся. І провемо всіх, як ту зігрівку. І тому от теж пропоную вам зробити те ж саме. І друге питання. Надати зелене світло малому бізнесу та обрати перевіряючі органи від поборів. Чи це можливо буде зробити зразу після обрання президентом? 3-4 місяці. Я думаю, да, це можливо зробити, тим більше, що у нас в громадянському руху «Хвиля» за малий і середній бізнес відповідає, або за політику розвитку, політику у сфері малого і середнього бізнесу відповідає достатньо серйозні, потужні люди, економісти. Один із них, ви там можете бачити його в Фейсбуці завжди, Павло Сібестанович, який сам є підприємцем. У нас дуже велика кількість підприємців. Я думаю, що все, що необхідно зробити в рамках розвитку малого і середнього бізнесу, можна зробити. 3-4 місяці можна зробити, але для цього потрібно буде дуже потужний і широкий тиск всієї громади. На кого? На Верховну Раду. Тому що Верховна Рада, на жаль, буде ще поки що там. І тому з нею треба буде воювати перших 6 місяців. А потім, так. Да. А потім. За 3 роки можна зробити не країну, а красиву країну, успішну країну. За 3 роки. За рік не можна, за 2 навіть не можна, за 3 можна. Да, будь ласка. Олег Михайлик, ADC, 611. Да, я бачу. Скажите, вибори, последні, которые проходили в объединенных территориальных громадах, в том числе на территории Одесской области, они показали, что обкатали схему и будут действовать также и как минимум на президентских, наверное, и на парламентских. Все свелось к борьбе ресурса нашего президента против денег Юлии Владимировны Тимошенко. То есть фактически везде бились ресурс против денег. Батьковщина всех подкупала, а БПП применила весь возможный ресурс. Как этому противостоять? Это такой первый вопрос. А второй вопрос, ну, с учетом того, что Садовой, скорее всего, пойдет самостоятельно, и пока не очень видно процессов объединения, я очень хочу, чтобы они начались все-таки. Есть ли еще какие-то надежды, что это произойдет? Потому что по-другому противостоять. Ресурсу, гроши и такие. Да, без сумнева, всему треба дуже серьезно и жестко противостоять.
Тут ситуація така, що в мене є надія, що суб'єктів виборчого процесу буде трохи більше. Тобто суб'єктів виборчого процесу в виборах президента буде більше. Будуть представники Чумака, Гриценка, там, ще когось. І тому протистояти цьому можна. Більше того, я вам хочу сказати, на загальнонаціональних виборах можна маніпулювати не більше, ніж 3% голосів. Це практика, яка показує. Я не знаю, як можна більше накрутити на загальнонаціональних виборах. Там 3% голосів – це максимум. Це перше, щодо протидії ресурсу. Тобто, якщо буде достатньо серйозна коаліція людей, які щодо протистояння фальсифікації, і там вони будуть присутні у всіх виборчих комісіях, то тоді цьому можна протистояти. Тому що ви ж розумієте, що всі маніпуляції з виборами відбуваються не в ЦВК, а відбуваються тут, на місці, в виборчих комісіях, причому в місцевих виборчих комісіях. Тільки там можна зманіпулювати, а ЦВК просто освітить це просто своїм рішенням і все, що є. А по-іншому вона не маніпулює. Вона просто освячує фальсифікацію і все. От. Це перше. А по-друге, ви сказали про об'єднання. Дивіться, об'єднуватися навколо чого, кого, коли і як. Це серйозне питання. Це дуже серйозне питання. Об'єднуватись навколо найвищого рейтингу? Варіант. В демократичних силах, так? Ну, у кого найвищий рейтинг сьогодні? Ну, мабуть, у Гриценка. Це правда, але якщо перевести всі рейтинги сьогодні на кількість людей, от просто-напросто взяти будь-яку дослідження. Беремо дослідження і говоримо. 70%, які підуть на вибори. Із них визначилося 50%. Це значить вже 35% від загальної чисельності виборців. Правда? Із них підуть на вибори. Із них проголосують за Юлію Володимирівну Тимошенко 15% від 35% від загальної кількості виборців. Якщо просто перевести, рахуйте, це арифметика, це дуже просто. Якщо у нас 17 мільйонів виборців і 35 від 17 мільйонів виборців, це всього-навсього 5 мільйонів виборців, да? Трохи більше 5 мільйонів виборців, то 15% від 5 мільйонів – це всього-навсього 750 тисяч. Да? Я правильно порахував чи ні? Десь так. Десь так? А 10% від 35 мільйонів – це, в принципі, всього-навсього 500 тисяч. Тобто, таким чином, сьогоднішні рейтинги – це навіть ще поки що не мобілізація фан-клубів. Це ще фан-клуби не змобілізовані всіх виборців. Це навіть не температура по лікарні. Це тенденції. От і не більше, не менше. Це щодо... Виборці, реальні рейтинги виявляються у перші півтора місяці кампанії. Перші півтора місяці кампанії. Тому я запропонував Анатолію Степановичу Гриценку, Садовому, інший шлях. Да? Давайте ми проведемо місяць виборчої кампанії, півтора місяця виборчої кампанії, а потім виберете компанію соціологічну, якою ви довіряєте, яку я, цей Садовий, яку він, Вакарчук, який він, Зеленський, який він, 5 компаній, 5 компаній. Робимо перехресне опитування по 5 пунктам, всього-навсього 5 пунктів, які дають потенціал кандидата. Це вже методика вже повністю опрацьована, вона вже є, готова. Відпрацьовано, які дають потенціал кандидата. Прямий рейтинг, антирейтинг, перетоки, вибори другого туру і таке інше. Це все є. Не треба нічого видумувати. Ну, все готово, все є. Я відправлю нашим партнерам всі ці методики. І дивимося. І тоді підтримуємо. Одного. Вкладаємося в одного. Давайте ми зараз вкладемося, як каже Анатолій Степанович, в одного кандидата сьогодні вкладемося. Ну, в Гриценка. І не дай Бог, щось обвалиться, з рейтингами щось стане. Ну, у нас вже було таких два випадки, саме з Анатолієм Степановичем. Ну, щось станеться, бах, вони обвалилися. Я не хочу чого, хай вони ростуть. Там, ну, мало, що станеться, а що ми будемо робити? Ми залишимося без кандидата. Були інші.
А? Буде інший з коаліції. Який інший? А після, якщо це відбудеться після реєстрації, шановний? А це відбудеться після реєстрації, що ми будемо робити? І в нас немає. Ну добре, все нормально, ми протягнули нашого кандидата вверх, а ця ж підступна влада може зробити все, що завгодно. Ви ж пам'ятаєте, що було Чорновол? Да? Не дай Бог, ні для Чумака, ні для Гриценка, ні для СВО, ні для кого, не дай Бог. Але не дай Бог таке сталося. І ми знову залишаємося без кандидата. Тобто ризики. Величезні ризики, якщо ми вкладаємо всі яйця в одну корзину сьогодні. Величезні ризики. То давайте їх трохи, хоч ці ризики, розіб'ємо. І зробимо півтора місяця до виборів, і там півтора місяця ми заміряємо, подивимося, побачимо і скажемо, окей, переміг Чумак, я в це вірю. Значить, Чумак іде вперед. Переможе хтось інший, будемо розмовляти. А так я вірю, що переміг Чумак. Тому що не дарма Чумака бояться так показати в соціології. Там ще два питання. Як ви ставитесь до Героя України Івана Бубенчика, якому вже збирають гроші на президентські вибори? Чудово ставлюся до Івана Бубенчика. І друге питання, чи буде пан Віктор робити ринок землі, тобто її продаж, якщо так, то з чого почне, які інструменти буде використовувати? Пан Віктор є одним співавторів законопроекту, який називається про ринкові механізми в земельних відносинах, і там все розписано в цьому законопроекті. Її автором є 55 народних депутатів. Я теж один співавторів цього законопроекту. Тому я ніколи не ховаю голову в пісок і кажу, ні, не продавайте українську землю. Справа в тому, що заборона продажу землі привела до того, що ми втратили всю землю сьогодні в неринковий спосіб. В неринковий спосіб. Ми сьогодні не маємо взагалі землі. Найбільше люди, коли кажуть, бояться, що будуть продавати ліса, луга, озера і все таке інше. Ні, мова йде тільки про землі сільгосппризначення державні. Державні землі, які сьогодні обл- і райдержадміністрації безконтрольно, без реєстрації договорів оренди, віддають наскільки угодно, кому. І ми втрачаємо на сьогоднішній день мільярди гривень через це, мільярди гривень податків. Я вже не кажу мільярди гривень доходу в бюджет від цього, і не тільки в бюджет, а доходу, от це робочі місця, це високі зарплати, це високі пенсії, це все разом. І ми втрачаємо через це. А популісти будуть бігати вам і розказувати, що ні, цього робити не можна, поки ми не там чогось не зробимо. Це все робити треба паралельно. Але під жорстким контролем. Під дуже жорстким контролем. Да, будь ласка. Чижов Геннадій, президент Українського центру етнічних і політичних ісследовій влади. Вопрос такой. Вот у вас была газета «Чумацька правда», да? Ну, она есть. Есть. Жива. А вы планируете ее дальше выпускать? И вот второй вопрос, соответственно, потому что очень интересно, будет ли какой-то чумацкий шлях особенный, например, до выборов, до кампании избирательной? Есть какой-то путь? Потому что вот не могут объяснить кандидаты президенты, они говорят, у нас секрет, мы не выдаем свою экономическую программу. Даже вчера была Тимошенко в Одессе, сказала, что все, кто приезжает, они, во-первых, без команды, во-вторых, они не выдают экономическую. Ой, я уже привез команду, дивіться. Я привез частину команды. Я ж не ховаю команды. Вот Рустам Раупов сидит. Будь ласка, народний депутат минулого скликання Ударєвець, депутат Житомирської області. Він заступник начальника штабу кампанії. Начальником штабу кампанії є Сергій Верченко, депутат Ударєвець минулого скликання. Вон Олександр Мачков сидить, кримський народний депутат. От я привіз команду, я ж її не ховаю. От Андрій Бондаренко. Я ж привожу команду. І смисл чого вопроса? То, що якщо буде цей путь, я условно кажу, чумацький шлях. Он должен быть до избирательной кампании, потому что, вот, опять же, Тимошенко вчера не смогла ответить на вопросы, которые я ей ставил, например, какой же у вас экономический курс? Она общие фразы какие-то отделалась, а вот мы ждем именно самую больную тему – поднять добавленную стоимость экономики. Геннадий, я вже тут сказав, що економіка може піднятися тільки в один спосіб – демонополізацію. Іншого способу не існує. Демонополізацію, створення конкурентних механізмів – немає іншого способу. А от як, правильно задають питання люди, от як? Оце вже саме цікаве. Тобто як зробити так, щоб олігархічні бізнеси стали просто-напросто бізнесами? Да? Як зробити, щоб олігархічні медіа стали просто-напросто медіами? І от тут вже ситуація, так, да, дійсно, тут не можна сказати це раніше, чим потрібно.
Тому що, ну давайте, я зараз скажу от 3-4 інструмента, як зробити так, щоб олігархи стали бізнесменами. А? Точно будуть готуватися. Точно будуть протидії робити. Точно будуть в медійному полі писати, що це неможливо, це брехня, це черговий популізм, це чергова така штука. Але я вам скажу так, я коли кажу, люди кажуть, а такий існує механізм? Звісно, я просто-напросто говорю такий, так, механізм такий існує. Беріть історію, вивчайте, піднімайте підручники і дивіться. 33-й рік, Сполучені Штати Америки, антитрестове законодавство. Але разом з законодавством, антитрестовою політикою, яка проводилася президентом Рузвельтом, були задіяні ще інші механізми. Цікаві, дуже цікаві. Читайте, вивчайте. Аргентина, от, кінець сторіччя нашого, 20-го сторіччя. Дивіться, як там проводилася демонополізація. Сполучене Королевство Великобританії. Подивіться, як там відбулися події, які запустили механізми доплати за недооцінену власність, отриманих внаслідок нечесних приватизацій. Подивіться, ці всі практики є в світі. Їх не треба видумувати, їх не треба придумувати, їх треба просто-напросто адаптувати до сьогоднішніх наших механізмів. Вони є. Ми над цим працюємо. Якщо говорити про команду, програму і таке інше, так, без сумніву, ми це зробимо десь в жовтні місяці, ми зробимо презентацію всього, що можемо. Ми зробимо красиву презентацію. Не тільки нового суспільного договору, але й як і з ким його заключати. Можливо, ще одне запитання. Я розумію, що ці ваші приїзди до Одеса – це успіх та... і аеродром школи. Ви приїхали більше узнати об цих ситуаціях, ніж розказати общественності про те, що відбувається, і які ваші дальніші шаги? Дивіться, це одна з частин приїзду. Я ж вам сказав, що одна головна частина, або головна там, мета моєї поїздки – це поїздка річ навіть з громадою. Це спілкування з громадою. Ви думаєте, мене цікавить у вас Труханов? Ну, він цікавить мені настільки, наскільки він на сьогоднішній день просто-напросто язва там на тілі країни, да, разом з іншими. І як цю язву прибрати, я буду говорити просто-напросто з громадою в цілому. Да? А школьний – це успіх, це ж, це, я би сказав так, навіть не причина, це суб'єкти, які показують язву цієї влади. Так? Це просто-напросто от ті... об'єкти, на яких ми бачимо, а як ця влада себе веде, що вона робить. І тому, що я буду робити? В рамках цієї влади я буду робити все, що можу. Тобто в рамках цієї системи я буду робити все, що можу. Звернення? Звернення. Виступи? Виступи. Публічні оголошення? Оголошення. Підтримка громадських активістів? Підтримка. Все, що я можу зробити в рамках законодавства. Можу навіть піти з вами забор якийсь поголити, якщо у вас є черговий забор, який треба голити. Можу теж піти. Але питання ж не в тому. Ви зрозумієте мене правильно, що ми, коли я приїжджаю у будь-яке місто, і в будь-якому місті я слышу, чую, да, два питання. Безпринципність і безвідповідальність влади. Відсутність верховенства права і відсутність принципу невідворотності покарання. Все. Ви розумієте, що це в будь-якому місті? Від Хасапетовки до Одеси. В будь-якому місті одне й те ж саме. Але масштаби різні. В Бердянську це одні масштаби. Там така ситуація. Я вам розказую, що з Сарматом ми теж зустрічалися. З Сарматом ми там теж розмовляли. І з Сарматом ми теж домовилися протидіяти пану Пономарьову, який поставляв там неякісне масло в країні. Тому, коли от сталося з цими хлопцями, мене теж було дуже це збентежено. Да? Там в Тернополі у нас є такий пан Олексій Станько, якого закрили на 60 днів просто-напросто за те, що він протидіяв незаконним добудовам без нічого. І це всюди одне те ж саме. І не можна побороти це в Одесі, не поборовши це в Харкові, не поборовши це в Хмельницькому, не поборовши це в Києві. А в Києві я борюся з паном Мікітасем вже 6 років, який будує величезний, хотів будувати. Слава Богу, ми такі заставили там не будувати. Ми там виграли все.
Не все, але частково виграли. Замість 36 будинків на березі Дніпра біля станції Мітрольова Бережна, всього два побудувалися, і то вони вже пливуть в Дніпро. Я чувствую, що їх точно там завалять, тому що вони пливуть в Дніпро. Вони пропереджали про це, вони пливуть. І це всюди така ж ситуація. Всюди. І тому, да, можна говорити, ми зараз підемо за десятами зробимо, але потім треба просто скакати, розумієте, а це ж називається пожежна команда. Пожежна команда. Давай, скакай тут, їдь в Харків, потім звідси, їдь в Херсон. В Херсоні така ж сама ситуація. В Херсоні от дзвонять, я наступного тижня буду в Херсоні, а там така ж сама ситуація. Там все те ж саме. Я приїхав в Херсон, коли ми були? Приїхав в Херсонську область, а там мені привозять на стрілку, на Арбатську стрілку і показують. А оце будинок керівника районної державної адміністрації міста Генічеська. 15 метрів від моря. А з ким він дружить? А він дружить з першим заступником прокурора області. Я приїжджаю до прокурора, кажу, ви це бачили? А відповідь тишина. От і все. Тому це системні речі. Громадський діяч, Андрія Дина. У мене такий вопрос. Каково ваше мнение о ситуації, яка на сьогоднішній день сложилася в Азовському морі, і не случиться одного дня, так що, як з Кримом, це слово. І другий вопрос. Україна – це світське государство, і чому на сьогоднішній день гарант маніпулює цією ситуацией с Томасом. И то есть, второй момент, который использует наш гарант в своей выборной кампании, в своих заслугах, это безвиз. Безвиз – это надбання Майдана. Нет, я вам скажу, чем это надбання безвиз. Точно расскажу зараз. З першого питання. Ми зараз в Азовському морі отримуємо просто-напросто тренування Російської Федерації в блокаді Азовського моря в цілому. Ні для кого не секрет, що коли ми втратили Керченську протоку, прохід Керченської протоки став проблемою. А що робиться в Азовському морі? Для чого вони це роблять? Там же ніхто не затримує кораблі, не арештовує кораблі, нічого. Просто-напросто треба потримати корабель перед входом в Керченську протоку до Азовського моря, які йдуть в українські порти 4-6 суток, і власники, судовласники, власники цього відмовляться від того, щоб туди пускати кораблі. І ми будемо мати серйозну економічну проблему. Да? Тому що це буде економічна блокада портів Азовського моря. З цим потрібно боротися. Адекватними заходами, неадекватними, асиметричними, симетричними. Тут різні є заходи. Погодя стоїть в Херсоні. Да? Ну, така ж сама картинка може бути. Ну, асиметричний захід, от стоїть, механік погодя стоїть в Херсоні. Ну, я не знаю, наскільки там все це має правову або політичну підґрунтя. Напевно, і то має місце, що повинно бути. Тому ситуація, ну я принаймні розумію цю ситуацію. І принаймні точно знаю, які певні кроки треба робити для того, щоб це не відбулося. Питання друге щодо Томосу. Да, світська держава, без сумніву. Але питання церкви – це дуже важливо. Ми єдина країна залишилася, між дві країни, да, Білорусі і Україна, яка не має своєї автокефальної церкви. На сьогоднішній день на цьому грузинська церква є, армянська церква є, болгарська є, сербська є. Всюди є православні автокефальні церкви. У нас своя канонічна територія. І це питання не просто-напросто необхідності, це питання навіть історичної справедливості. Тому що тут була своя канонічна територія. Звідси пішла православ'я по всій іншій країні, а не з Москви. Да? Це питання історії. Чому це робить... Слухайте, ну це ж питання... Це питання само собою, тому що воно дає рейтинги відповідні. Да, сьогодні дає рейтинги перед виборчою кампанією. Але в будь-якому разі цьому треба сприяти. Ну я не розумію, але в цьому разі треба, в будь-якому разі цьому треба сприяти. І питання безвізу. Безвіз виник як результат
діяльності української влади, дипломатів, громадських активістів, всіх інших на протязі останніх, я би так сказав, 10 років. Чесно кажучи, я починав це навіть ще з переговорів з Польщею, як член переговорної групи по реадмісії, член переговорної групи по спрощенню візового режиму, що в 2004-2005 роках я був цим членом. Результатом безвізу стала або можливість отримати безвіз з'явилася тоді, коли в Україні були виконані певні умови. Умови перша – створення Національного антикорупційного бюро, створення Національного агентства запобігання корупції. А тепер увага! Авторами цих законів є ваш покірний слуга. І група, яка писала ці закони в минулому скликанні. А Петро Порошенко і Кабмін Яценюка просто були почтовими ящиками, куди ми поклали ці закони, для того, щоб вони внесли їх у Верховну Раду. А готували їх Чумак, готували їх Преснякова, готував їх Рябошапка, готував їх Хавраднюк, готувала їх величезна група, там у нас було там Іващенко, готувала група людей, яка, в принципі, працювала в моєму кабінеті всі ці закони. Якщо ви хочете підтвердження цього, то подивіться, 13 рік, січень місяць, реєстрація першого закону про Національне антикорупційне бюро в 2013 році був зареєстрований за авторством Кличко, Яценюка і Тягнебока. Потім ми їх допрацювали і передали. Тому Петро Олексійович має таке саме відношення до безвізу, вірніше, я більше маю, ніж він. Я просто хочу вам посоветовать, чтобы вы, когда общаетесь с прессой, с избирателями, чтобы вы это афишировали. Потому что сегодня я имею соприкосновение с молодежью, и они за президента только потому, что он им дал безвиз. Ну, я как не пытаюсь, то есть, пожалуйста. Ну, вы теперь скажите, что безвиз это Чумака группа працювала. Всем антикоррупционными законами. Вы должны говорить. Ну, и вы тоже. Так. Ще два питання з інтернету. Весь мир розвивається за счет дешевых кредитов. Нам установил Запад кредитную ставку в 17%. Это смерть для экономики и развития страны. Чтобы понизить ставку до 2-3%, как на Западе, Украине нужно будет чем-то поступиться. На какие уступки Западу и за счет чего вы готовы пойти? Щоб ви розуміли, кредити, які ми отримуємо на Заході, нам дають якраз під 2-3%. 17% – це те, що встановлюється кредитна ставка Українського національного банку. Вона, відповідно до того, тому що капіталізація Українського національного банку і капіталізація українських банків просто дуже низька. Більше того, давати в нас в країні кредити є ризикованим справою. Дуже ризикованим. Тому що кредити, які даються в тому числі великим олігархічним підприємствам, часто дуже не повертаються банкам. І тому банки для того, щоб знизити ризикованість, піднімають ставку по кредитуванню. В зв'язку з тим, що не вистачає грошей обігових для банка видавати кредити, в тому числі і виростається ставка. Для того, щоб в нас були низькі кредити, нас потрібно зробити просто-напросто величезну рекапіталізацію наших банків за рахунок офшорних рахунків, в яких знаходиться 150 мільярдів доларів, виведених з країни за останні 20 років. 150 мільярдів доларів. 150 мільярдів доларів. Я третій раз можу повторити. 150 мільярдів доларів. Це в десятки разів більше, ніж ми зараз отримуємо кредитів. В десятки разів. Це наші з вами гроші, які виведені туди. Які потрібно тут повернути. А виникає питання, як їх повернути. Правильно. У здорової людини виникає питання, як їх повернути. У нормальної людини. Я знову ж таки розказую, що є купа міжнародно-правових механізмів, почитайте, як поверталися гроші в країну їх походження. Починаючи від хороших механізмів, тобто механізмів стимулювання їх повернення, і закінчуючи механізмом їх конфіскації. Різні механізми. Ні, там було друге питання. Чи зрозуміло, що влада не віддасть свої позиції, чи ви готові до радикальних дій проти влади, чи знову бла-бла-бла та договорняки? Ні. Я буду боротися, але питання, зрозуміти, що таке радикальні дії. Я дуже часто з людьми зустрічаюся, люди кажуть, всіх постріляти, повісити, чи тратувати, колісувати. Добре, згодом. Всі погані. Всіх постріляти. А потім? А що потім? А потім що? А потім все одно для того, щоб мати легітимну владу, все одно треба пішки йти до виборчих скриньок.
і опускати бюлетені. Ну, хочете, ми можемо зробити електронну демократію, електронне голосування і все таке інше, але це все одно голосування, а не стрільба з автомату і не вибори. Це все одно голосування, це все одно вибори. В якій формі будуть вони відбуватися, це інше питання. Але все одно треба буде вибирати. Обирати. Якщо будуть обирати за гречку, знову за гроші, за інше, то значить будуть продавати себе рабство. То вибачте мене, а може давайте перестанемо так обирати? Да? Давайте будемо спочатку думати, а потім обирати, а не спочатку обрати, а потім кричати, ай, знову помилились. Може повернемось якось так, голову своє? Прошу, останнє запитання. Два. Я хотіла спитати таке питання. Як ви думаєте, ваша думка, яка кримінальна справа проти Петра Порошенка стане причиною того, що ця людина після того, як він складе повноваження, опиниться за ґратами? Я поясню свою, чому я це питаю, дивіться. На мою думку, це повинна бути сама кримінальна справа, тобто провадження за розгон мирного зібрання під Верховною Радою взимку. Тобто, кожен наступний президент повинен розуміти, що не можна чіпати мирних людей, які вийшли на протест. Те, що відбулося в Одесі от два роки тому, коли силовим способом просто розігнали людей на Думській площі, які протестували проти Труханова, призвело до того, що зараз просто нас вбивають. Це ланцюжок. Я розумію, я не буду говорити про яку справу, тому що там починаючи від панамських паперів до райських паперів, до розгону, до, в принципі, призначення Луценка генеральним прокурором. Вибачайте. Вибачайте. Але призначення Луценка генеральним прокурором – це кримінальний злочин. У той спосіб, як воно відбулося. Це реальний кримінальний злочин. Тому що закон, який надає можливості Луценку стати генеральним прокурором, був внесений в Верховну Раду в 9:15, в 9:30 розглянутий комітетом, в 11:15 проголосований Верховною Радою в цілому, не в першому читанні, а в цілому. В 14 годин він був підписаний Парубієм, в 15 годин він був підписаний Порошенком, в 16 годин він був оприлюднений Голосом України і в 17:15 Луценко отримав посвідчення. Це є кримінальним злочином. Це реальне кримінальне злочина, підробка документів, зловживання владою і службовим становищем з метою надання преференцій комусь там іншому, Юрію Віталійовичу Луценко. У нього стала більша зарплата, у нього була 17 тисяч, а генеральний прокурор у нього стало 100 тисяч. Це корупційний кримінальний злочин, реальний склад. Нема нічого, не потрібно нічого шукати. Розумієте? Тому я не буду говорити, це розберуться нові генеральні прокурори і нові судді. Тому тут хватить. Будь ласка, ну перед усім дуже дякуємо за добрі відгуки наших старих знайомих з банку, які сказали, що ви з тої команди демократії, з якими можна працювати. Вітання від Івана Бойка. І ваша думка, з ким ви готові об'єднуватись для того, щоб виграти? Я вже тут розказав, що з ким об'єднуватися, розумієте, тут я, що я бачу, ну, якщо говорити про об'єднання, да, я просто бачу те, що після виборів президента практично всі парламентські і непарламентські сили, які мають спільні цінності, погляди, принципи діяльності, повинні об'єднатися в єдину партію і піти на вибори до Верховної Ради. Сила людей, Демальянс, Хвиля, громадянська позиція, все це повинно бути об'єднатися в єдину силу. Тому що, зрозумійте правильно, у владу немає сенсу іти гавкати за 5%. Немає. У владу треба йти за владою. Влада – це можливості, це повноваження, вірніше, а можливості, а повноваження – це можливості. Немає сенсу йти просто сидіти там і гавкати. Туди треба йти і змінювати країну. І тому треба об'єднатися всім. І це повинні всі зрозуміти. Наскільки ви готові
підтримувати наукові проекти антикорупційні. У нас є оптимізація інвестицій, яка може навіть Нобеля отримати. Я не такий розумний. Я думаю, що до цього є спеціальне експертне середовище, яке точно скаже, що оцей проект супер. І цей проєкт ми будемо підтримувати. Ми напишемо з вами для цього проєкту один листочок з зрозумілою мовою, щоб його підтримували не розумні науковці, а вся країна. От тоді буде все нормально. Тоді рух – це життя, презентацію вашого руху. Це нова газета. А так це ж з Харкова. Це взагалі всеукраїнська. Всеукраїнська? Мені з Харкова таку передають. Наші люди в Харкові. Дякую. Дуже дякую всім, коли будемо завершувати. Дякую вам. Дякую всім. Дуже приємно було поспілкуватися.